Ну що ж, будемо вірити, що ці застереження не залишаться без уваги і лихо оминатиме вашу домівку і свята, і в будні. А зараз переходимо до інших актуальних тем, до яких, безумовно, належить питання політичної та економічної стабільності у державі. Про стабільність економічну йшла мова, зокрема, і на черговому засіданні Кабінету міністрів України. Як зазначив Микола Азаров, домовленості, досягнуті за підсумками візиту Віктора Януковича у Москву, дозволили підготувати бюджет на наступний рік. 18 грудня уряд розглянув проєкт кошторису та передав до Верховної Ради. Головна увага бюджету 2014 року сконцентрована на соціально-економічному розвитку, зауважив глава уряду. Завдяки знижці на російський газ зекономлені кошти вдасться спрямувати на модернізацію економіки. Подробиці урядового засідання у наступному сюжеті. Найважчі з 19 бюджетів уряд схвалив. За словами прем'єра, завдання було не з легких, умови майже екстремальні. Втім, вже сьогодні урядовці з впевненістю заявляють, Україна крокує в напрямку підвищення соціальних стандартів, зростання зарплат та пенсій. Загалом кошторис 2014 року передбачає надання держгарантій в обсязі 50 мільярдів гривень. Економічній та фінансовій стабільності України вже нічого не загрожує. І все завдяки підписаним угодам з Росією, заявив Азаров. Домовленості з Москвою назвав історичними. За його словами, якби Київ не відмовився від підписання угоди про асоціацію, на країну б чекало банкрутство і соціальний колапс. Головну увагу в новому бюджеті приділено вирішення саме соціальних завдань, а також розширення бюджетної підтримки соціально-економічного розвитку регіонів, відновленню економічного зростання та конкурентоздатності вітчизняних підприємств, в тому числі через стимулювання модернізації реального сектора, поліпшення інвестиційного та бізнес-клімату. Настав переламний момент, у нас з'явилась перспектива і тверда впевненість, що ми утримуємо як соціальну стабільність, так і фінансово-економічну стабільність. Ніщо зараз не загрожує стабільності фінансово-економічної ситуації в країні. Підкреслюю, ніщо, ніякий економічний фактор. Відновлення та стабілізація відносин з Росією вирішили складні газові питання. За словами міністра енергетики Едуарда Ставицького, завдяки поправкам до газового контракту, Україна щороку заощаджуватиме 7 мільярдів доларів. Ціну Росія переглядатиме щоквартально, і вона лише зменшуватиметься, твердять в уряді. Україна також має намір продовжити переговори зі створення консорціуму. Водночас Ставицький не уточнив, яким може бути формат – тристороннім за участю ЄС або двостороннім за участю тільки України і Росії. Крім того, каже міністр, нова паливна домовленість з Москвою не позначилась на співпраці із Shell і Chevron під час видобутку газу на шельфі Чорного та Азовського морів. І попри нові документи, Україна має намір до кінця року підписати угоду про реверс газу зі Словаччини. Приблизно за нашим балансом на наступний рік економіка України буде потребувати імпортної закупівлі в обсягах від 30 до 33 мільярдів кубічних метрів газу. Якщо ми помножимо цю цифру на 240 доларів зекономленої, то ви побачите, що щонайменше для економіки і для бюджету державного України буде приблизно більше 7 мільярдів доларів заощаджено. А кому ми їх платимо, це вже інша справа. Щодо питання тих умов і угод, які ми підписали з компаніями Royal Dutch Shell, Chevron та інші, в своїх розрахунках ці компанії взагалі визначали ціну реалізації приблизно 250-270 доларів. Тобто на їхні економічні показники це не вплине. В уряді повідомляють, кошти, зекономлені на російському газі, скерують на модернізацію економіки. Вітчизняні підприємства отримали можливість скласти програму роботи на наступний рік, збільшити виробництво та зберегти робочі місця. Загальмовані проекти будуть відновлені, а нові – реалізовані. Такі умови дадуть змогу модернізувати виробництво та наблизити Україну до підписання угоди з ЄС, кажуть в уряді. Попри підписання деяких угод з Росією, Україна продовжує роботу із розширення співпраці з Європейським Союзом. За словами прем'єра, Кабінет міністрів дає зелене світло для підписання 5 документів між урядом та ЄС. Про встановлення ліберального режиму двосторонньої торгівлі призвало компенсувати 2014 году потери об'ємів експорту промисловної продукції, где-то на уровне 1,5 мільярда доларів США. І недопустимо ожидаємого дальнейшого падіння експорту на 4 мільярда доларів. Таким образом, мы уверены, что восстановление полноформатного сотрудничества Украина-Россия не только не отдаляет, но существенно приближает украинскую экономику
і примушеність к інтеграції в європейське сообщество. Вже наступного року в уряді обіцяє триетапне підвищення прожиткового мінімуму та збільшення виплат допомоги на 22% сім'ям з дітьми, малозабезпеченим сім'ям і дітям-інвалідам. Збільшиться й стипендія. Вже з наступного року студенти-відмінники отримуватимуть на 70-120 гривень більше. Водночас урядовці вирішили відтермінувати зниження ПДВ з 20 до 17%, що передбачає податковий кодекс. А також знизити ставку податку на прибуток підприємств лише на відсоток – до 18 замість 16 запланованих.